Рівно 20 років тому, 11 вересня 2001 року, ісламістська організація «Аль-Каїда», захопивши 4 пасажирських лайнери, спрямувала їх у будівлі Пентагону та веж близнюків Всесвітнього торгового центру. Унаслідок теракту загинули майже 3 тисячі людей. Саме атака на вежі Всесвітнього торгового центру принесла найбільше загиблих та постраждалих. Розслідування ФБР викрило організаторів атаки – ісламістську організацію «Аль-Каїда» під проводом Усами Бен Ладена. Лідер терористів спочатку заперечував свою причетність до теракту, однак у 2004 році визнав її. Серед популярних теорій змови є, наприклад, думка, що будівлі підірвали зсередини, чи що теракт організувала сама влада Сполучених Штатів. Ця інформація не має жодних реальних доказів. На місці зруйнованих веж створили національний меморіал та музей. У ньому розмістили близько 10 тисяч експонатів, серед яких можна знайти залишки конструкції бізнес-центру, обручки та голосові повідомлення жертв.